переграли Реал. Щоправда, не мадридський, а клуб другої ліги – одеську Реал Фарму. Чорноморець провів перший спаринг після повернення в Одесу з турецьких зборів та переміг з рахунком 4-2. Усі голи моряки провели у першому таймі, забивали лише новачки, яких на поле вийшло шестеро. Відкрив рахунок з пенальті півзахисник Владислав Клименко на 15-й хвилині. Збільшив перевагу підопічних Остапа Маркевича дублем за 2 хвилини ще один хавбек Олексій Зінкевич. Спочатку він на 31-й хвилині головою замкнув навіс з лівого флангу. А через хвилину сильно у дотик замкнув простріл справа. Крапку у першій половині під завісу тайму поставив Артур Авагімян. У роздяганню він потужно відправив м'яч під поперечину. У другому таймі у чорносиніх вийшло ще 6 нових гравців, і команда двічі пропустила. Євстратенко забив на 66-й хвилині, а Буряченко на 80-й з пенальті. Перший офіційний матч моряків цьогоріч пройде 21 березня на стадіоні «Чорноморець». Але чи відбудеться матч запорожніх трибун через карантин, наразі невідомо.